Затяжні судові процеси, нові підрядники та чергові виділення коштів на завершення робіт. Нещодавно відреставрований будинок Русова не може бути зданий в експлуатацію, адже щодо нього досі тривають судові розгляди. У мерії стверджують, що процес гальмують люди, які вважають себе власниками будівлі. До того ж, колишній підрядник, а саме компанія «Укрспецпроект», не задовольнила вимоги з реставрації будинків Лібмана та Русова, які бажали бачити її замовники з Думської площі. Саме тому наприкінці минулого року мерія вирішила розірвати договір з компанією. Закінчуватиме реконструкцію будинку Лібмана інший підрядник – фірма «Таурус», яка запропонувала за свої послуги 15 мільйонів 754,5 тисячі гривень.